Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Соломія Струс. Власник будинку на вулиці Ломоносова, 31, де 12 серпня вибухнув високовольтний кабель, зізнався, що під час ремонтних робіт було вирвано з землі кабель. Про це повідомив речник Нацполіції в області Андрій Василик. Щодо чоловіка відкрили кримінальну справу. Порушення безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Триває слідство. У Тернопільському міському районному управлінні електромереж нам сьогодні юрист Галина Починок сказала, що власник будинку про початок проведення ремонтних робіт не повідомив. Жодних письмових звернень в Тернопільському міському районі електромереж не зареєстровані. Тобто за будівник чи будь-хто з мешканців, які проводять земельні роботи на Ломоносова, 31, не зверталися за дозволом про здійснення розкопок чи будь-яких інших робіт в межах охоронних зон кабеля. В телефонному режимі повідомлень не було в міській електромережі, тим більше, що будь-які телефонні дзвінки, які здійснюються на лінію диспетчерської служби, вони ведуться в запис, не було, а також знову ж підтверджу те, що в книзі реєстрації вхідної кореспонденції таких звернень не поступало. А також, згідно правил про проведення розкопок, про проведення робіт в межах охоронних зон, забудівник має повідомити енергопостачальника за 3 дні до проведення таких робіт. Цей кабель, наскільки мені відомо, був ще проложений в 63-му році. І я вважаю, що він всі вимоги були дотримані, коли його лежали. Ми також зателефонували до власника будинку. Що ви допомагаєте цим людям, які постраждали? Так, допомагаю. Ми сьогодні ходили в РЕМ і нам повідомили, що не було ніяких звернень. Чи ви зверталися щодо того, що будуть проводитися ремонтні роботи? Ну, триває слідство, слідство з'ясує, яким чином я звертався, я дав роздруківки телефонних розмов. Коли ви саме зверталися і куди, чи можете нам сказати? Той самий день, в середу, коли було виявлено кабель. В Тернопільський РЕМ ви звертались? Я до працівника РЕМу звертався. Зараз проводиться слідство і до закінчення слідства я б хотів би, щоб провели експертизу і встановили причини замикання. На вулиці Ломоносова, 31, сьогодні побував наш кореспондент. Це вулиця Ломоносова, 31, де 12 серпня близько 21 години 34-річна жінка і 61-річний чоловік отримали опіки від ураження струмом. Як бачимо, місце події огорожено стрічкою, кабелі досі на поверхні. Ремонтні роботи не проводяться. Зазначу, 15 серпня жінку перевели з Тернопільської лікарні швидкої допомоги у Львів для пересадки шкіри. Травмований чоловік перебуває в хірургічному відділенні. Стан його стабільний, повідомила виконувач обов'язків головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Виставку світлин воєнного кореспондента Олеся Кромпляса під назвою «Промка» відкрили сьогодні у Тернопільському краєзнавчому музеї. 47 чорно-білих фотографій розповідають про життя бійців у промзоні Авдіївки. Світлини зняті протягом жовтня-листопада 2016 року. Серед захисників наших кордонів був Олесь Кромпляс, який після закінчення військової повинності взяв в руки фотооб'єктив, фотоапарат і на свій страх і ризик запропонував об'єкти Авдіївки і об'єкти довкола Авдіївки, які були знищені сучасним агресором. Звичайно, що вирази облич і та ситуація, яка зафіксована на кадрах, змушують нас замислитися і дати відповідь на 2 однослівні запитання. Перше запитання – чому? І друге запитання – коли? І всі ми з вами тут, в так званому тилу, робимо для того, щоб оце все коли прийшло якомога швидше. Щоб війна закінчилася, щоб перестали гинути наші кращі сини і дочки, і щоб нарешті на території України, на українській землі запанував мир. У краєзнавчому музеї виставка «Промка» триватиме до 1 вересня.
7-річного Максима, який був травмований від вибуху газу, сьогодні вдруге оперують. Як повідомив волонтер Богдан Кіндій, операція розпочалась о 12-й годині. Зазначу, хлопчик уже тиждень перебуває у львівському медзакладі. Разом з ним його бабуся. 17 липня він отримав опіки від вибуху газу, який стався у Тернополі на вулиці Пушкіна 1. До 29 серпня на Тернопільщині триватиме благодійна акція «Шкільний портфелик», під час якої збирають учнівське приладдя для дітей з малозабезпечених і багатодітних родин. Організовує її благодійний фонд «Карітас». Цього року планують зібрати пакунки для 300 дітей. Роздадуть придбані шкільні приладдя 29 серпня о 12-й годині у приміщенні благодійного фонду «Карітас» у Тернополі. Про це повідомив директор «Карітасу» отець Андрій Марчук. У Тернополі в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти розпочався триденний тренінг для вчителів іноземних мов, які навчатимуть першокласників. Педагоги вчать працювати за методикою нової української школи. Загалом підвищення кваліфікації в області уже пройшли 1042 вчителі початкових класів. Протягом двох днів, 18 та 19 серпня, на Майдані Волі у Тернополі відбуватимуться мистецькі ярмарки «Віра, надія, любов». Як розповіла організаторка цього заходу Оксана Чмиленко, у програмі майстер-класи для охочих освоїти техніку валяння з вовни. Цього разу майстри навчатимуть виготовленню з вовни синіх та жовтих намистин. У програмі мистецьких ярмарків також майстер-клас із гончарства для людей з вадами зору. Під керівництвом викладача художньої школи Юрія Іщука вони навчатимуться самостійно ліпити з глини свистунці. Оксана Чмиленко каже, мистецькі ярмарки «Віра, надія, любов» не комерційний, а благодійний проект, який об'єднує людей заради добрих справ. Це всі новини на цю пору. Побачимось!